Він народився в Ужгороді. Мистецького освіту здобув у Мюнхені. Працював ілюстратором у The New York Times. Удосконалював художню майстерність у Парижі. Йдеться про яскравого представника першого покоління закарпатської школи живопису Дюло Ієса. Про творчий та життєвий шлях якого минулого року у своїй розвідці опублікувала дослідниця історії нашого краю Тетяна Літераті. Саме ця краєзнавча стаття і надихнула наукових співробітників Закарпатського обласного краєзнавчого музею імені Теодора Легоцького зорганізувати камерну виставку творів Дюли Ієса, які експонуються вперше. Це досить така непересічна і цікава постать. Він починав як автодидакт, вчився навіть у Голоші, є такі записи, котрі його зміг перевести до Мюнхена. Він шукав роботу, тому неодноразово виїжджав за океан, звідти завжди повертався до рідного міста Ужгорода, одружився, але був вихідцем із ремісничої сім'ї, де, скажімо, потяг до мистецтва не дуже вітався, але наперекір всьому він вирішив стати митцем і саме художником. Вважав себе імпресіоністом, працював в основному в техніці акварелі, хоча ми бачимо і дана робота за моєю спиною – це полотно олія. На виставці представлено 4 художні твори Дюли Ієса з фондів музею у супроводі архівних матеріалів, які дають можливість розкрити цікаві деталі з творчого життя художника. 13 лютого 1943 року Дюло Ієс помер у віці 69 років, але за нього і пізніше і відомі угорські мистецтвознавці писали, що це був досить такий незвичний художник, який зміг поповнити свій багаж знань, як маємо на увазі в мистецтві і в Нью-Йорку, і в Парижі, і в Мюнхені, і в тому числі в 21-му році, коли було створено клуб чеських художників у Мукачеві, і зміг брати участь у різноманітних групових виставках, хоча з газетних повідомлень і статей ми знаємо, що він уже в 1911 році, після першого повернення зі Штатів, створював і персональні виставки, де виставляв досить багато полотен. Творчий та життєвий шлях, а також мистецька спадщина художника Дюли Ієса ще не повністю досліджені. А це додатковий привід для продовження історичних розвідок, відзначила Валерія Русин. Вирішили продовжити традицію, яку ми започаткували в минулому році, створювати невеличкі камерні експозиції, виставки, інсталяції, щоб довести до людей ці речі, предмети, раритети, які вони до сих пір не бачили. І так, завдяки їм, ми зможемо вивчати свою історію, історію свого краю, минуле, не тільки економічного життя, політичного, але в тому числі і художнього. Триватиме виставка Дюли Ієса до 14 березня.